На жаль, на розваги з малечі у рятувальників часу обмаль, особливо влітку у спекотний пожежонебезпечний період. Цими вихідними десятки бійців ДСНС були задіяні на гасінні масштабної пожежі, що сталося на полігоні твердих побутових відходів на Вознесенщині. Інформація про загоряння на сміттєзвалищі надійшла до служби порятунку вранці 29 серпня. Звичайним на такі випадки складом рятувальники виїхали на місце і оперативно та злагоджено загасили пожежу, що охопило близько гектару території полігону. Та радіти виявилося завчасно. Нові осередки займання не змусили на себе чекати. Основна проблема загорань на таких полігонах, як Вознесенську, це відсутність газовідведення, це більше 50 років експлуатація полігону, де накопичилась дуже велика кількість горючих газів і, звичайно, недостатньо фінансування, оскільки, на жаль, таке невеличке місто, як Вознесенськ, не має потужних ресурсів для того, щоб повністю забезпечити пожежоохоронні заходи. Боротьба із загоряннями на полігоні твердих побутових відходів тривала понад 2 доби. Та й після цього на території сміттєзвалища продовжує працювати техніка, аби оперативно ліквідовувати нові джерела займання чи тління та не допускати масштабних загорянь.